Тріумфом команди «Ямаха» завершився гран-при Франції у MotoGP. На треку в Лимані чинний чемпіон іспанець Хорхе Лоренцо зумів перевершити не лише свого напарника Валентино Росі, а й головного конкурента в загальному заліку Марка Маркеса. Щоправда, пілот Хонди сам винен у своїй невдачі. За 13 кіл до фінішу Маркес зірвався на одному з віражів і завершив перегони останнім. Росі боровся з Лоренцо до останнього, однак Хорхе все одно привіз італійцеві понад 10 секунд на фініші. Третім неочікувано став Меверік Вінльяс на Судзукі. Завдяки невдачі Маркеса Лоренцо очолив загальний залік і має 5 очок переваги над молодшим співвітчизником. На п'ятий Маркеса наступає Росі, в якого лише на 7 очок менше.